Привіт! І сьогодні робимо ось такий дитячий пістолет. З допомогою електролізу видалю іржу та стару фарбу. І залишаю на 24 години. Після промивки водою отримую ось такий результат. А далі використаю піскоструй для фінальної обробки поверхні перед фарбуванням. Внутрішню поверхню оброблюю холодним воронуванням. А зовнішню послідовними слоями різними фарбами.
Для згладжування слоїв фарби спочатку зашліфую. А потім відполірую. Цей пусковий механізм досить іржавий. Тож залишаю в оцті на 24 години. А содою деактивую кислоту. Для запобігання корозії зроблю нікелювання. Порівняйте результати до та після нікелювання. Залишилося зібрати докупи, та все буде готово. Дякую за перегляд та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео.